Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні нашою гостею є Людмила Солонар, віце-президент Кіровоградської торгово-промислової палати. Пані Людмила, вітаю вас. Доброго дня. Дуже важлива складова – це економічний фронт. Підприємства, які можуть продовжувати працювати, наповнювати економіку нашу. Скажіть, будь ласка, що у нас з підприємствами на Кіровоградщині? Як вони себе зараз почувають? Наскільки встигли переформатуватися до нових умов? Ну, членами Кіровоградської регіональної торгової промислової палати на сьогоднішній день є більше 140 підприємств Кіровоградщини. І останні тижні ми з ними активно співпрацювали, ми спілкувалися якраз для того, щоб зрозуміти ту потребу бізнесу, яка сьогодні є, і чим ми можемо бути корисні і допомогти. Чому? Тому що торгово-промислова палата – це не просто асоціація Кіровоградщини. Комунікує із підприємствами, я так розумію, є такою ланкою, яка і ці підприємства поєднує. Об'єднує бізнес не тільки Кіровоградщини, всієї України, а також за кордоном. Тому що ми маємо на сьогоднішній день близько 70 представників в різних країнах світу. І ті питання, які сьогодні виникають там, з питань логістики, з питань поставки там, певних окремих груп товарів або там, сировини, яка необхідна для виготовлення тих чи інших товарів, то ми сьогодні робимо такі запити на наших партнерів і допомагаємо таким чином отримувати ті чи інші товари. Чи великий зараз запит у наших підприємств на ось таку консультаційну допомогу? Да, звісно, що цей запит є, тому що, ну, на жаль, ми всі опинилися в тих умовах, які ми не очікували. І система торгово-промислових палат має такі зв'язки, і, звісно, що ми активно співпрацюємо і допомагаємо тим, чим можемо. Чи є якась тенденція зараз серед наших підприємців там продовжувати працювати? Чи вони трішки призупинили свою діяльність і поки що чекають чогось? На сьогоднішній день більшість підприємств вже починають працювати. Є певні складні питання, але вони вирішуються в робочому режимі, тому, відповідно, поки що у нас все стабільно. Ну, це дуже радує. Щодо бізнесу, який хоче з гарячих точок релокуватися, скажіть, будь ласка, чи є вже у нас в області такі підприємства, які виявили бажання приїхати на Кіровоградщину, і як торгово-промислова палата сприяє у цих бажаннях? Ну, в даному напрямку ми активно співпрацюємо з Кіровоградською обласною державною адміністрацією, з Кіровоградською обласною радою. А дійсно, що через власну систему ТПП. Ми сьогодні надіслали запити і чекаємо на інформацію якраз щодо тих підприємств, які могли би переїхати. Ми відпрацювали питання з членами Кіровоградської торгово-промислової палати, тому що дійсно сьогодні є підприємства, які готові надати і там власні площі, і власні склади, і земельні ділянки. Тобто сьогодні ми акумулюємо цю інформацію. Окремий напрямок нашої роботи – це співпраця з територіальними громадами. Тому що також в територіальних громадах є ті ж самі ділянки, є площа, на якій можна було б розмістити такі підприємства. Сьогодні є декілька проєктів, які ми вже обговорюємо. Наразі не можу говорити про завершені проєкти, тому що їх немає, але ми сьогодні активно ці питання обговорюємо. Я думаю, що найближчим часом ми спільними зусиллями зможемо відкрити ще декілька виробництв на Кіровоградщині, а це будуть, звісно, що і додаткові робочі місця, і надходження до бюджету. Ну, і таким чином ми все-таки будемо сприяти розвитку бізнесу Кіровоградщини. І не тільки. Чи можна говорити, що ці підприємства потім залишаться тут, якщо їм створять ось такі умови, і це виробництво вони потім не захочуть просто перевозити? Ну, я думаю, що в першу чергу такі питання будуть вирішувати самі підприємства, але все, що залежить від нас, від торгово-промислової палати, ми будемо намагатися зробити все для того, щоб вони залишилися у нас і створити ті комфортні умови для бізнесу, які ми можемо надати. Тому що сьогодні ми надаємо
надаємо і юридичну, і консультаційну підтримку. І ми сьогодні говоримо про те, що яким чином можна зареєструвати бізнес не тільки на Кіровоградщині. Наприклад, хтось бажає, що окремо там філіал відкрити в Арабських Об'єднаних Еміратах. У нас є фахівці, які можуть детально розповісти і надати практичну допомогу. Це і переклади, це і сертифікація товарів. Ми активно співпрацюємо з донорськими організаціями, і сьогодні у нас вже є проєкт, над яким ми працюємо, але він стосується більше підприємств аграрної сфери. З кінця минулого року ми впровадили ще новий вид послуг, такий як дорадницькі послуги для сільськогосподарських підприємств, а це і сертифікація в системі ХАСП, саме підприємств, які відносяться до харчової промисловості. Це і допомога щодо тендерних закупівель чи аукціонів певних. Тут також ми можемо надати і консультаційну, і практичну допомогу для того, щоб бізнес витримав в цей складний час і зміг не просто функціонувати, а ще й бути прибутковим. Тобто ви являєтесь такою ще ланкою зв'язковою між підприємцями і міжнародними партнерами, так, організаціями, які можуть якось допомогти інвестувати в цей бізнес? Так, дійсно. Чому? Тому що Кіровоградська регіональна торгово-промислова палата взагалі має досить такий великий досвід щодо співпраці з донорськими організаціями. Якщо привести приклад, то от в минулому році спільно з міською радою у нас був проєкт «Діловий кропивницький онлайн». Це створення спеціального сайту, де будуть нанесені повністю інформація про весь бізнес, як туди дібратися, хто які послуги надає, які заходи, як анонсами відбуваються. А потім протягом 4 років ми працювали з Європейським банком реконструкції та розвитку. Там було дуже багато різних і навчань, семінарів, тренінгів, які були цікаві і допомогли бізнесу. Сьогодні хочу анонсувати, що ми буквально на наступному тижні будемо проводити тренінг для усього бізнесу, якому це цікаво, з питань продажу в воєнний час, нюансів щодо продажу в воєнний час, з питань логістики, з питань експорту і інших цікавих питань. Я думаю, що якщо аудиторії нашій сподобається і буде у нас відгук чи пропозиція в подальшому проводити такі заходи, ми будемо продовжувати ці заходи і будемо допомагати всіма силами, щоб ми зберегли наш бізнес, не тільки зберегли, а й затримали той бізнес, який до нас переїде по релокації. І на сам кінець, як можуть до вас звернутися підприємці, які хочуть отримати або ж ті самі послуги консультаційні, або, можливо, вашу допомогу, сприяння у тому, щоб розміститись тут, на Кіровоградщині? По-перше, знову ж таки, я повторюсь, скажу, що ми, коли надсилали листа на всі регіональні торгово-промислові палати, які також співпрацюють з бізнесом на їхніх власних територіях, то ми там створили спеціальну форму, яка заповнюється. Тобто це починаючи там від назви, від кількості, від там комунікації, які потрібні підприємствам, з контактними даними і з усім. Тому це один шлях, ми працюємо через систему торгово-промислових палат. Звісно, що ми спрацюємо з нашими органами державної влади, і всі анонси, все, що ми маємо на сьогоднішній день, ми обов'язково інформуємо про ті нові запити чи ту нову інформацію, яку ми отримуємо, через наш Фейсбук, через наш сайт, через канал Телеграм чи засоби комунікації. Все відкрито, все є у доступі. Так, все відкрито, все є у доступі. Тому ми взагалі відкриті, є наші контактні дані. Ми завжди даємо телефони саме тих фахівців, які можуть допомогти з того чи іншого питання. Останній проєкт, над яким ми працюємо, це проєкт, пов'язаний з аграріями, де аграріям планується від Європейського співтовариства надати допомогу. Там максимальна межа 900 тисяч гривень на придбання обладнання, але цей проект буде стосуватися саме аграріїв, аграрних підприємств. Тому сьогодні ми також активно спілкуємося з представниками у наших територіальних громадах. Уже декілька знайшли цікавих пропозицій. Я думаю, що будемо готувати і
все буде добре. Я бажаю успіху, бажаю, щоб у вас стало ще більше членів регіональної торгово-промислової палати, щоб наш бізнес тільки розвивався, не зважаючи ні на що. Дякую вам. Дякую вам. І пропонуємо всьому бізнесу звертатися до Кіровоградської регіональної торгово-промислової палати. А нашим лозунгом є сила в дії. Чому? Тому що разом ми зможемо дуже багато. 100%. Дякую, звертайтеся. Будемо допомагати, сприяти розвитку бізнесу Кіровоградщини. Дякую. Нашим глядачам я нагадаю, що ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Говоримо про те, як Кіровоградщина бореться за перемогу у нашій війні проти Росії. Залишайтесь з нами.